Доброго дня, мене звати Павло Шлосіне. Ось, хочу розповісти вам свою історію. Ось, що відбулося в той день, коли у ваш дім прийшла війна? Я жила в місті Мелітополь, Запорізька область. Були вибухи, ну, як я вважаю, по всій території України були вибухи. Було дуже страшно. Ось, і наше місто буквально через день окупували наше місто окупанти. І з 25 лютого 22 року місто було, на жаль, тимчасово окуповано. І досі є окуповано, його не звільнили ще. Як змінилося наше життя після 24 лютого? Ну, як у всіх, мабуть. Це дуже погано, боїмося всього. Боялись цього в місті, коли ми ще були в Мелітополі. По фінансам дуже складно. Змінилося і морально. Тяжко. Тяжко, дуже тяжко. Дитиною маленькою в мене дає дитина. Ну, це потім я розповім. Я до війни не працювала, тому що я була у декретній відпустці. До декрету я працювала в банку. Діти мої, в мене одна дитина. Її звуть Анастасія, їй зараз 3 роки. Вона реагує дуже погано на ці вибухи, тому що вона пам'ятає, що ми були в підвалі, коли в Мелітополі ховалися від обстрілів, тому що нашим містом були обстріли. Ось, і вона це дуже пам'ятає, як це було. Вона дуже лякається, коли є якісь вибухи. Вона дуже зразу починає плакати. Яким я бачу майбутнє нашу країну? Звичайно, дуже яскравою, дуже поважною країною і процвітучою. Про що має почути світ? Про нашу біль, що треба Україні допомогти, що треба їй допомагати, тому що вона є європейською країною. Ось, і всі повинні почути, яке тут життя зараз в Україні. Чого я боюсь найбільше? Це, звичайно, потеряти своїх рідних і не повернутися додому, бо дуже хочеться додому. Мені надходила допомога від Червоного Хреста. В місті Дніпро, я зараз знаходжусь в місті Дніпро, мені була гуманітарна продуктова допомога від Червоного Хреста. Який був найстрашніший момент в моєму житті у війні? Це обстріли. Обстріли, які бачила і слухала моя дитина.